Доброго дня, шановні освітяни! Вас вітаю я, Рябцун Юлія Валентинівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, логопединя, дефектологиня, психологиня. Сьогодні ми поговоримо з вами про дітей з особливими мовленнєвими потребами. Які вони? Діти з особливими мовленнєвими потребами в новій українській школі. Сучасні реалії. У системі спеціальної освіти України на сучасному етапі відбуваються зміни, спрямовані на створення умов для всебічного розвитку та інтеграції в суспільство дітей з особливими освітніми, у тому числі й мовленнєвими потребами. Одним зі стратегічних завдань реформування освіти України і становлення нової української школи є формування освіченої, творчої особистості, здатної мислити, робити висновки, давати оцінку життєвим фактам і явищам, відстоювати свої переконання і власні погляди. Розв'язання цього завдання передбачає перетворення традиційної системи освіти на особистісно орієнтовану, що вимагає пошуку нових підходів до формування змісту освіти на всіх її рівнях, дошкільної і початкової зокрема. Кого ж ми можемо побачити в класах, особливо молодших класах нової української школи? Хто це? Діти з особливими мовленнєвими потребами. Зокрема, це діти з афонією чи дисфонією, тобто відсутністю або порушення голосу унаслідок патологічних змін голосового апарату. Це ті здобувачі початкової освіти, які мають патологічно уповільнений темп мовлення, тобто з брадилалією. Або навпаки, учні з патологічно прискореним темпом мовлення, діти з тахілалією. Особливо в останніх умовах сучасних кризових викликів зросла кількість дітей, які мають порушення темпоритмічної сторони мовлення, зумовленим судомним станом м'язів артикуляційного апарату. Це школярі із заїканням. Найчисельнішу категорію складають діти з дислалією, в яких порушення вимовної сторони мовлення спостерігається за умов збереженої іннервації мовленнєвого апарату. Окрему категорію складають учні з дизартрією, тобто порушенням вимовної сторони мовлення, що зумовлене недостатньою іннервацією мовленнєвого апарату. Є також діти, розлад тембру голосу та звуковимови, яких зумовлений анатомофізіологічними порушеннями мовленнєво-рухового апарату, діти з ринолалією. Більш складні мовленнєві розлади, які потребують комплексного психолого-педагогічного підходу, це діти з алалією, за якої відсутність мовлення спостерігається внаслідок органічних уражень мовленнєвих зон кори головного мозку, що виникли під час внутрішньоутробного розвитку або домовленнєвому періоді розвитку дитини. Або школярі з афазією, тобто з повною або частковою втратою мовлення, що зумовлена ураженням мовленнєвих центрів кори головного мозку або їх провідних шляхів при збереженні функцій мовних м'язів. Але, звісно, якщо ми говоримо саме про умови шкільного навчання, то там спостерігаються діти саме з порушеннями не усного, а писемного мовлення, тобто діти з дислексією, що проявляється у порушенні вищих психічних функцій і великій кількості стійких помилок під час читання, а також дисграфією – це часткове специфічне порушення процесу письма. Також ми можемо побачити в новій українській школі дітей дискалькулію, тобто ті
які мають специфічні стійкі порушення при виконанні лічильних операцій. Наразі ми проаналізуємо, які ж функції та операції є порушеними у дітей з тяжкими порушеннями мовлення і не тільки, але й у дітей з іншими труднощами у навчанні. І на що саме потрібно звертати увагу кожному педагогу, який зустрічається із зазначеною категорією дітей. Психомовленнєва діяльність є поліфункціональним процесом, який характеризують багатозначність, багаторівнева структура, мобільність та зв'язок з усіма іншими психічними функціями. Її порушення вимагає від спеціалістів пошуку того нейропсихологічного фактору, що визначає характер і механізми розладу, вивчення вторинних симптомів, які обумовлені системною мозковою організацією вищих психічних функцій. Базальними нейропсихологічними факторами розвитку психомовленнєвої діяльності є модально-специфічні та неспецифічні, кінестетичні, просторові, енергетичні, сукцесивні – це ліва півкуля головного мозку, та симультанні – права півкуля, фактори міжпівкульної взаємодії, усвідомленості та неусвідомленості, довільної та мимовільної регуляції психічної діяльності. Розглянемо сукцесивні та симультанні фактори і визначимо їх роль у психомовленнєвому розвитку дітей. Поняття «сукцесивний» означає послідовність протікання певного процесу. Сукцесивне впізнавання передбачає розгорнутий у часі полімодальний, тобто що відбувається за участю зорового, слухового, тактильного аналізаторів, детальний процес ознайомлення з об'єктом, послідовна оцінка релевантних, значущих інформативних ознак – це оперативні одиниці сприймання, і відкидання несуттєвих. Уперше знайомлячись з предметом, дитина детально обстежує його, вивчаючи структуру, основні характеристики, функціональність. Саме вони дають їй змогу сформувати цілісне уявлення про предмет і позначити його певним словом. Сукцесивні операції входять до складу специфічних психологічних мовленнєвих механізмів, що забезпечують формування та функціонування мовленнєвої діяльності на фонологічному, морфологічному, лексико-семантичному, синтаксичному рівнях організації. Сукцесивний аналіз і синтез відіграють важливу роль у розвитку психомовленнєвої діяльності, адже допомагають оперувати динамічними руховими схемами, синтагматично організованими мовними одиницями, послідовності звуків у слові, складів у слові, слів у реченні, речень у тексті. Якщо сукцесивний аналіз являє собою розумову операцію послідовного виділення окремих елементів із конкретним комплексом характерних ознак, то сукцесивний синтез – це мисленнєва здатність встановлювати функціональні, причинно-наслідкові та інші зв'язки між суміжними елементами, групувати їх за певними фонетичними, звуковий чи буквений ряд слова, лексичними, лексична системність, морфологічними, словотворчі операції, граматичними, процес словозміни, синтаксичними, розгортання висловлювання та загальномовними, читання письмо, правилами. Порушення сукцесивного аналізу та синтезу спричинені органічними ураженнями головного мозку лобної локалізації, при яких відбуваються збої, у тому числі й мовленнєві, під час переключення від одного руху до іншого, персеверації, проявляється загальна інертність. Поняття «симультанний» означає одночасність протікання певних психічних процесів. Симультанне впізнавання
передбачає миттєве виокремлення об'єкта шляхом співставлення з існуючим у пам'яті цілісним еталоном. На основі виділення опорних ознак, нероздільні синкретичні одиниці, фільтрації зайвої інформації без послідовного аналізу його властивостей. Для дитини навіть молодшого дошкільного віку достатньо одного погляду, щоб визначити, що перед нею, наприклад, помідор, а не яблуко, незважаючи на однаковий колір, червоний, і форму, круглий. Група елементів при симультанному впізнаванні сприймається як єдиний цілісний об'єкт. Це дає змогу дитині, побачивши ряд предметних зображень, назвати конкретну видородову групу – взуття, одяг, головні убори тощо. Симультанне впізнавання є онтогенетично вторинним утворенням після сукцесивного. Це перехід до згорнутих форм психічної діяльності. Сукцесивне сприймання, далі сукцесивно-симультанне, далі симультанно-сукцесивне і далі симультанне. Симультанна форма є більш скороченою та швидкою за своїм характером і часовими параметрами. Складає основу формування внутрішньої схематизації для встановлення складних логіко-граматичних зв'язків. Наприклад, квазіопросторових синтаксичних конструкцій, які можуть виступати у формі атрибутивних, наприклад, донька сина, бабусина онука, порівняльних, мишка менша від кішки, дистантних конструкцій. Миколка побачив друга, який сидів на березі річки. І Миколка, який сидів на березі річки, побачив друга. Пасивних – кораблик, зроблений глібом. Логічних інверсій. Дельфін обігнав яхту. Покращення навичок симультанного впізнавання відбувається в ході багаторазових вправлянь. Симультанний аналіз та синтез є однією з основних форм організації психомовленнєвої діяльності. Адже саме завдяки їм відбувається засвоєння лічильних операцій, формуються уявлення про кількість і число. Симультанний аналіз і синтез допомагають орієнтуватись у часі та просторі, розв'язувати завдання, які потребують відтворення цілим блоком вивченої та закарбованої у пам'яті інформації. Взаємозв'язок симультанного і сукцесивного аналізу та синтезу яскраво проявляється в мовленні, адже його сприймання та моторна організація має сукцесивний, а програмування – симультанний характер, що відображає інтегративний принцип роботи головного мозку. Симультанний синтез – це необхідна умова протікання навчальної діяльності. Наприклад, сукцесивне впізнавання окремих букв дає змогу спрацювати симультанному впізнаванню складів і слів як цілісних одиниць. Сукцесивне виокремлення певних граматичних ознак слова сприяє симультанному синтезуванню граматичних значень, що забезпечує його правильне написання. Розуміння смислу прочитаного на основі одночасного встановлення логічних зв'язків у тексті. Сукцесивні та симультанні фактори – це невід'ємна складова цілісного гармонійного формування психомовленнєвої діяльності у дітей. Недостатність симультанних процесів породжує труднощі цілісного сприймання фраз, тексту, що призводить до фрагментарності інтелектуальної та мовленнєвої обробки інформації. Порушення структури слова, речення та тексту як в усному мовленні, так і на письмі. Письмо – це складна система, функціонування якої забезпечується рядом сукцесивних і симультанних процесів. Сприймання, увага, пам'ять різної модальності, мислення,
оптикопросторові уявлення, графомоторні навички, організація мовленнєвих рухів, операції фонематичного сприймання, мовного аналізу та синтезу. Недостатній рівень сукцесивно-симультанної організації психічних функцій може спричинювати появу дисграфій, тобто порушень писемного мовлення. Беккер вказує, що сукцесивні операції страждають тільки на вербальному рівні. Хац і Корнів та ряд інших дослідників вважають, що порушення носять полімодальний характер. Так, труднощі відтворення послідовності рухів і графічних ритмів пов'язують з неможливістю автоматизації ритму. Недоліки відтворення звукових ритмів, на думку Корнєва, обумовлені неповноцінністю функціонування моторних систем на етапі відтворення. Низькі результати проб на відтворення ритмічного малюнка, невербальний тест і субтесту на відтворення слів і цифр, тобто вербальна форма, пояснюється слабкістю утримання в короткочасній пам'яті ритмічної організації серії ритмічних сигналів, а також недоліками діяльності вищих відділів слухового аналізатора. Існують різні точки зору на наявність у дітей з порушеннями письма здатності до автоматизації мовленнєвих рядів, таких як пори року, дні тижня, місяці. Одні автори вважають, що така здатність існує. На думку інших, школярі з аграфією і дисграфією помиляються при називанні порядку днів тижня, пір року, місяців, букв алфавіту, цифр, слів тощо, хоча знають їх і в хаотичному порядку відтворюють. Помилки зберігаються навіть при багаторазовому відтворенні рядів дітьми з тяжкими порушеннями мовлення. У зв'язку з недорозвитком сукцесивних процесів порушується здатність до утримання в короткочасній пам'яті часової послідовності звуків. В результаті у дітей з тяжкими порушеннями мовлення часто відмічаються помилки при виконанні простих і складних видів фонематичного аналізу. Вважається, що успішність виконання дітьми з тяжкими порушеннями мовлення завдань залежить від ступеня участі в них мовлення. Значно краще вони виконують невербальні завдання, які передбачають практичну немовленнєву діяльність. Значні утруднення, по наростаючій, викликають невербальні завдання, результати яких потрібно представити вербально, а також завдання, основані на вербальному матеріалі. Це свідчить про більш низький рівень розвитку понятійного, тобто вербально-логічного мислення у дітей з тяжкими порушеннями мовлення порівняно з учнями з типовим розвитком, у яких дані мисленнєві операції характеризуються симультанно-сукцесивною організацією. Недорозвиток сукцесивно-симультанних процесів стає причиною того, що навіть добре знайомі невербальні завдання діти виконують з труднощами. Співставляючи два зображення і більше, вони використовують неадекватні порівняння. Часто неправильно визначають виділені ознаки, акцентують увагу на випадкових, несуттєвих вторинних ознаках, при цьому не помічаючи суттєвих. Помилки в роботі з невербальним матеріалом, наприклад, підбір сюжетної картинки до незавершеної серії зображень, пов'язані з труднощами, що виникають при виділенні етапів розвитку ситуації і при неправильному встановленні логічних зв'язків між ними. При цьому при розташуванні в потрібній, тобто сукцесивно-симультанній послідовності серії з двох сюжетних картинок помиляються лише деякі учні з тяжкими порушеннями мовлення, адже в картинному плані відображається і початок, і фінал сюжету.
Порушення сукцесивного аналізу та синтезу у дітей з тяжкими порушеннями мовлення проявляються також в особливостях програмування і визначення послідовності серії сюжетних картинок. Недоліки симультанного аналізу утруднюють виділення суттєвих ознак компонентів наочної ситуації, установлення їх смислових відносин в цілому образі. Порушення симультанно-сукцесивних процесів у молодших школярів з дисграфією призводять до деструктивності семантичної побудови висловлювання, що виражається пропусками при відтворенні образів головних героїв чи значущих подій сюжету. При розгляді симультанних процесів зорового сприймання у молодших школярів з тяжкими порушеннями мовлення відмічають дві групи порушень. Перша група порушень – це зорово-гностичні. Це недоліки впізнавання зорових стимулів, порушення довільної уваги, концентрації, контрастності, предметності, розподілу, переключення. А друга група порушень – це зорово-моторні. Це порушення рухів очей при зоровому слідкуванні. Оскільки всі компоненти зору в нормі взаємопов'язані, їх оцінюють в єдності, тобто як діти сприймають зоровий образ. Вивчення симультанного аналізу та синтезу, який проводиться в невербальній формі, свідчить про неоднорідність виконання завдань, а також дозволяє виявити характерні труднощі та помилки. Дітям важко одночасно враховувати величину і кількість частин по відношенню до цілого, що відображає порушення симультанного сприймання, наприклад, при діленні круга на частини. Для них характерне сукцесивне сприймання чи сукцесивно-симультанне. Для виконання завдання вони потребують більше часу і більшу кількість фіксацій на елементах зразка в порівнянні з їх ровесниками без порушень мовлення. Діти з труднощами утримують у межах оперативної уваги цілісне зображення, наприклад, сюжетну картинку, а також з труднощами враховують форму об'єкта і кількість частин по відношенню до цілого. Зрідка у школярів з тяжкими порушеннями мовлення відмічаються помилки при доборі до сюжетної картинки предметних картинок, які співвідносяться із зображеними діями чи подіями. Найчастіше учні відбирають картинки із зображенням предметів, героїв, які б могли потенційно брати участь у певній діяльності. Такі помилки з'являються в результаті порушень симультанних процесів, які за умов типового розвитку дозволяють структурувати немовленнєву ситуацію, встановлювати смислові зв'язки між окремими компонентами ситуації, визначати часові та причинно-наслідкові відношення в ході розвитку сюжетної лінії, зображеної на декількох картинках. Значні труднощі школярі з тяжкими порушеннями мовлення відчувають, виконуючи завдання на вербальному матеріалі, які вимагають симультанного аналізу та синтезу. Ці труднощі проявляються при впізнаванні предметів за заданими ознаками. Діти не можуть утримувати в пам'яті одночасно 3 вказані ознаки, орієнтуючись лише на 2 чи 1, першу з названих. При складанні речень із даних слів, при домовлянні речень, при роботі з деформованим текстом, при знаходженні відсутніх елементів букв. На відміну від ровесників без порушення мовленнєвого статусу, школярі з тяжкими порушеннями мовлення довго розглядають пред'явлені графічні зображення. Як правило, супроводжують свої дії словами, потребують допомоги логопеда. Для молодших школярів з тяжкими порушеннями мовлення характерні труднощі інтеріоризації процесів мовного рівня. Складовий аналіз вони супроводжують відплескуванням чи відстукуванням,
а фонематичний – загинанням пальців рук і одночасним промовлянням. Діти практично не можуть виконувати завдання про себе, що відображає уповільненість інтеріоризації і, відповідно, автоматизації набутих навичок. Таким чином, відмічається більш низький рівень виконання тестів з використанням невербального і вербального матеріалу дітьми з тяжкими порушеннями мовлення, порівняно з їх ровесниками без розладів мовлення, особливо при виконанні завдань саме на вербальному матеріалі. В дослідженнях констатується недостатність, специфічність і нерівномірність розвитку операцій симультанного, переважно, і сукцесивного, меншою мірою, аналізу і синтезу в ході практичної і особливо мовленнєвої діяльності учнів з тяжкими порушеннями мовлення. Симультанні процеси перебувають на стадії формування. Аналізуючи літературні дані, ми дійшли висновку про необхідність дотримання міждисциплінарного підходу, згідно з яким різні види письма та відповідно його порушення в учнів з тяжкими порушеннями мовлення характеризуються сукцесивно-симультанною та або симультанно-сукцесивною організацією. Так, сукцесивно-симультанні процеси забезпечують написання дітьми диктантів, списування, виконання письмових вправ, конструктивного, робота з деформованим текстом, творчого, твір характеру, основані на симультанно-сукцесивних процесах. В той же час поетапна зміна операційного складу розумових дій при письмовому аналізі текстів визначає сукцесивно-симультанний характер їх організації. Така позиція загалом співвідноситься з психолого-педагогічними уявленнями про латеральну, усі види крім аграматичної, і вербальної дисграфії. Дисграфії на рівні тексту аграматичної. Не протирічить вона і нейропсихологічному підходу до зазначеного порушення. Нейропсихологічні дослідження пов'язують дисграфічні помилки, неправильне написання букв, змішування, обумовлені кинетичною схожістю букв, заміни, викликані акустико-артикуляторною схожістю звуків, порушення структури слова, речень і тексту з недостатністю саме симультанно-сукцесивних процесів. Недостатня сформованість сукцесивно-симультанних і симультанних сукцесивних операцій визначає особливості письма у учнів з тяжкими порушеннями мовлення, які виражаються в багаточисленних помилках. Так, нездатність утримувати в короткочасній пам'яті послідовність звуків призводить до пропусків букв і складів на письмі. Помилки вибору акустичних або артикуляторних ознак звука призводять до змішування букв, які позначають приголосні звуки. Аналогічну думку висловлювала і Лєвіна, яка вважала причиною персеверацій недоліки фонематичних операцій і звукобуквенного аналізу. При слабкості функцій програмування та контролю, це третій блок мозку, головного мозку за Олександром Лурією, порушується позначення меж речення та тексту. Відмічається тенденція до оглушення парних приголосних у сильній позиції слова. Пропускаються елементи букв, спрощується, розширюється рухова програма, змінюється підпрограма написання букв. Помилки виникають через труднощі розподілу довільної уваги між технічною стороною письма та необхідністю виділити закінчену думку, правильно її оформити на письмі, а також через недоліки серійної організації мовлення. Заміни букв при прийомі, збереженні і переробці інформації лівопівкульного типу пояснюється у тому числі кинетичною схожістю букв і звуків, недосконалістю сукцесивно-симультанних операцій.
У той же час при недоліках правопівкульного типу зберігання і переробки інформації, недорозвиток симультанно-сукцесивної організації вищих психічних функцій, відмічаються зорово-просторові спотворення і дисритмії. У роботах, присвячених порушенню письма у дітей, Левіна відмічала велику кількість помилок графічного характеру, які ровесники за умов типового розвитку припускаються на початкових етапах оволодіння грамотою. Згодом, по мірі автоматизації, графічні помилки щезають. У дітей з тяжкими порушеннями мовлення при дисграфії відбувається затримка інтеріоризації окремих операцій і становлення сукцесивно-симультанної організації письма. У дітей спостерігається достатній рівень сформованості графічних умінь, тобто технічної сторони письма. Однак деструктивність письма слів, речень, текстів – саме смислова стадія через порушення всієї системи мовленнєвої діяльності. З точки зору Левіної, діти з тяжкими порушеннями мовлення не володіють у достатній мірі вмінням розподіляти увагу між елементами і цілим образом графеми. Помилки дітей при списуванні пов'язуються з так званим синдромом симультанної агнозії, тобто неефективності одночасної обробки цілого і частин. В результаті недостатньої взаємодії роботи кори лівої і правої півкуль, коли права півкуля домінує і пригнічує послідовну обробку інформації, зокрема тексту, особливості сприймання і впізнавання не дозволяють учню утримувати в полі зору цілий текст і одночасно проводити його сегментацію на слова, букви, розпізнавати смисл слів. Недорозвитком симультанно-сукцесивних операцій учнів з дисграфією обумовлені недоліки письмового аналізу тексту. Діти неправильно позначають межі простих і складних речень. Найчастіше вони визначають текст як набір тематично непов'язаних або тематично взагалі далеких речень. Розширення тексту здійснюється за рахунок використання одних і тих самих лексико-граматичних засобів, які не поєднують внутрішньотекстові елементи і порушують фактичний зміст, причинно-наслідкові зв'язки. Спонтанно та деструктивно проводиться скорочення тексту. Слова просто викреслюються і виділення слів. Лексеми виписуються наздогад, помилково, що порушує цілісність і зв'язність викладу. До недоліків смислової структури і мовного оформлення тексту в учнів з тяжкими порушеннями мовлення відносяться компресії, тобто згортання, та декомпресії, тобто розгортання інформації, здатність до внутрішнього планування писемної мовленнєвої діяльності, до симультанно-сукцесивних операцій при роботі з текстом. Ці недоліки мають різний ступінь вираженості. У молодших школярів з тяжкими порушеннями мовлення відмічаються складності інтеріоризації операцій мовного рівня, які визначають склад письма. Симультанно-сукцесивний процес переводу мовних операцій у внутрішній план і їх автоматизація характеризуються якісною своєрідністю і протикають довше, аніж за умов типового розвитку. Так, письмо молодших школярів з дисграфією супроводжується гучним чи тихим промовлянням. Зрідка діти пишуть мовчки, тобто промовляють про себе. Таким чином, особливості сукцесивно-симультанної і симультанно-сукцесивної організації письма в учнів з дисграфією обумовлюють деструктивний характер засвоєння школярами усіх рівнів письма, що проявляється в різноманітних дисграфічних помилках – гностичних, моторних, мовних, мовної обумовленості,
і у їх величезній кількості. Вони відображають різноманітний характер сформованості, організації інтеріоризації, автоматизації як окремих операцій, так і процесу письма загалом. У більшості випадків такі питання обумовлені вираженим недорозвитком сукцесивних і симультанних процесів та операцій, невербальних і вербальних психічних процесів у школярів з тяжкими порушеннями мовлення. Процес кодування відрізняється недоліками утримання послідовності і якості об'єктів аналізу, генералізації їх окремих якостей – кути, фігура, кривизна хорди, якщо ми говоримо про геометрію, а також інтеріоризації сукцесивних процесів зорового сприймання. При впізнаванні відсутніх деталей предметів не виділяється і не використовується сукцесивно-симультанний чи симультанно-сукцесивний спосіб аналізу зображення. Відмічаються труднощі сприймання і розрізнення просторових відношень. Помилки при домальовуванні цілого зображення предметів обумовлені синкретичністю і недоліками константності, предметності, структурності сприймання, а також невмінням виділяти в зображеннях головне та другорядне. І на цій основі впізнавати їх цілісні образи, бідністю, інертністю, недиференційованістю зорових уявлень. Труднощі при відтворенні послідовності ритмічних сигналів за зразком і правильній передачі акцентологічного малюнка відображають труднощі кодування, збереження обсягу пред'явленого матеріалу, збій при його відтворенні, затримку формування перцептивно-моторних операцій. Сукцесивні процеси не набувають характеристик просторово-часового упорядкування. Утруднення при відтворенні рухової програми ведучою рукою свідчать про труднощі утримання в пам'яті послідовності рухів, дефіцитарності динамічних і ритмічних параметрів. Недоліки при відтворенні графічних ритмів викликані обмеженим обсягом перцептивного поля, недоліками упізнавання і уявлень, образів схем сукцесивного малюнка і вторинно-графомоторної організації рухів. Помилки при конструюванні з елементів букв пов'язані з труднощами утримання в пам'яті ведучих і другорядних елементів букв, їх кількості та просторового розташування, співвіднесення елементів із конструйованих букв з цілісним мисленнєвим образом графеми. Повторення слів різних частин мови викликають найбільші утруднення порівняно з повторенням іменників, дієслів, прикметників через невміння утримувати в пам'яті серію слів різної категоріальної приналежності, враховувати характер лексичного значення слів, конкретного або абстрактного значення, актуалізувати низькочастотні лексеми. На успішність відтворення слів автоматизованих рядів впливають недоліки виділення, утримання в короткочасній пам'яті їх лексичного значення і послідовності, частота вживання у мовленнєвій практиці. Надання інформації у вигляді коду визначається деструктивністю засвоєння правила співставлення його одиниць, збереження та автоматичного відтворення. Відтворення назв букв алфавіту в прямому порядку від певної букви ускладнюється недоліками утримання заданої серії слів і залежить від місця розташування одиниці в ній. Початок і кінець діти актуалізують успішніше, а також від частоти їх використання. Недоліки орієнтування в просторі зумовлені зниженням інтуїції простору, що пов'язано з особливостями симультанного аналізу та синтезу зони кабінету, осіб та предметів, що знаходяться в ньому, кодування їх просторових взаємовідношень.
На сприймання розташування стрілок на циферблаті впливає недорозвиток схеми просторової організації його складників, симультанних операцій, аналізу, синтезу, сегментації, ототожнення вибору і співвіднесення часових відрізків цифровими та іншими позначеннями, уявлень про часові відрізки. Помилки при доборі парних карток обумовлені недоліками концентрації розподілу, константності зорової уваги, симультанного впізнавання, співставлення та вибору діад об'єктів з урахуванням самостійно виділених ознак. Успішність аналізу картинок з нереальним сюжетом залежить від уміння симультанно аналізувати та синтезувати ціле зображення та його окремі фрагменти на рівні перцептивних і логічних процесів упізнавання, виділення, співставлення, диференціації, класифікації та узагальнення. Недоліки вміння розташовувати сюжетні картинки в певній послідовності пов'язані зі зниженням здатності симультанно організовувати і синтезувати єдину структуру кількох зображень, упорядковувати і відтворювати, тобто розкладати картинки. Моделювання не стає способом аналізу та прогнозування, тобто передбачення порядку та співвідношення елементів цілісної ситуації. Недоліки конструювання із кубиків Кооса у вигляді непродуктивного способу діяльності виникають через незавершеність інтеріоризації орієнтовних розумових дій по симультанному аналізу, синтезу, співставленню за елементами і загалом зоровому образу з конкретною предметною моделлю. Особливості виконання завдання «Лабіринт» відображають недоліки обробки зорового об'єкта та його деталей, частин, аналізу їх просторових якостей, оцінки їх значущості для реалізації поставленої мети, складання латентної та реалізованої програми рухів, динамічної інтуїції просторових відношень. Ділення кола на 5 частин викликає багаточисленні утруднення через недоліки орієнтувальних та реалізуючих процесів, через невміння одночасно враховувати і співвідносити з уявним готовим еталоном величину та кількість частин загалом, проводити симультанний аналіз і синтез. Діти з труднощами розуміють як інвертовані конструкції орудного відмінка, які виражають квазіпросторові відношення, так і порівняльні конструкції через недоліки симультанного аналізу та синтезу висловлювання як єдиного смислового цілого. Школярі не вміють декодувати семантичні відношення на основі аналізу граматичних маркерів, у тому числі структурної пов'язаності компонентів закінчень, адже опираються на наявні у них нечіткі уявлення про якості об'єктів та суб'єктів. Особливості розуміння пасивних конструкцій викликані недосконалістю симультанного аналізу і синтезу смислового цілого, невмінням диференціювати смисловий центр, граматичний підмет, і логічний центр, психологічний підмет у зв'язку зі зменшенням чи підсиленням їх смислових рангів і місця розташування у граматичній структурі відповідно. Характер вміння встановлювати смислові зв'язки між словами, які позначають предмети і явища, відображають нездатність симультанно аналізувати і розрізняти лексичні значення слів, які виражають ситуативні відношення чи інші логічні зв'язки між суб'єктами, об'єктами за аналогією відбирати пари слів зі списку запропонованих. Недоліки при реконструюванні букв викликані недосконалістю механізму симультанного аналізу та синтезу зорового співвіднесення образу букви з її відтвореною моделлю. Результати аналізу помилок в диктанті відображають недоліки аналізу структурно-семантичної організації тексту,
у тому числі і наявних в їх складі одиниць. На основі аналізу результатів діагностики відбираються ті напрями, методи і способи корекційно-навчальної роботи, які необхідні саме для конкретної дитини з тією чи іншою формою дисграфії. Отже, оптимізація логопедичної роботи з корекції дисграфії у дітей з тяжкими порушеннями мовлення є актуальною теоретичною та методичною проблемою, що зумовлена сучасними вимогами до змісту освіти, розвитком інформаційно-комунікативних технологій, ускладненням інформаційно-освітнього середовища. Віримо, що саме завдяки ось таким виступам, які знайомлять вас з основними механізмами психомовленнєвої діяльності, ви зможете краще розуміти, які діти знаходяться в класі нової української школи. І, звісно, дякую всім за увагу. Все буде